Я поклала руку, и так як пастор Михайлов вчив, я наказала духу вийти із моїх нирок, із тієї правої нирки, і більш ніколи не вертатися, бо я є дитина Божа. І Ісус Христос поніс мою недугу і мою біль на Голгофський хрест. Своїми ранами Він мене ісцілив, оздоровив мою нирку. Я дякую Ісусу Христу, що Він на Голгофському хресті звершив повністю оздоровлення моєї нирки назавжди. Слава, хвала, подяка, поклін на віки. Я дякую, що ви слухали. Я точно то повторила. Слухайте, то було минулого понеділка ще, коли я на ділянці була і торвала жилля. І ви знаєте, абсолютно я відчула і чую кожен день, що все всередині змінилося. Бо всі хвороби починаються з нирок. Як нирки. Так-так. І ви знаєте... В Біблії теж написано про це. І ви знаєте, зовсім по-іншому. І я сьогодні кажу дочці, ти знаєш, по методу пастора Михайла, по методу Ісуса Христа, по методу пастора Михайла, я зробила своєю ниркою, так попросила Бога, і абсолютно не були. А я кажу, і я чую кожен день, коли особливо йдеш туди, де треба, розумієте, як то відбувається, що, як то відбувалося. Так що я дякую Богу, дякую пастору Михайлу і його дружині Надії, і всім вам, що ви приходите, і також те вчитеся. Слава, хвала, подяка, поклін Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь. Слава тобі.